Черкаська міськрада врешті офіційно опрозорилася. Сьогодні депутати одноголосно проголосували за систему електронних держзакупівель «Прозоро». Журналісти «Віка новин» вирішили відтворити шлях чиновників до ухвалення цього рішення, яке їх неодноразово сварило. Хронологія подій від Ірини Малюкової. Ще в березні самопомічець Олексій Романов запропонував депутатам опрозорити міськраду. Проект такого рішення навіть винесли на розгляд сесії. Та обранці його не підтримали. Мовляв, система електронних закупівель містить корупційну складову. Секретар міськради переконував, майданчик приватний, а за користування знімають чималий відсоток. Весь бюджет у нас складає близько 1 700 000 000 000, то десь близько 1 000 000 000 ми маємо зайти на цю площадку. І якщо взяти 0,15%, то це буде близько 15 000 000. От скажіть, будь ласка, кому і навіщо міський бюджет має подарувати ці 15 000 000? Останній день березня Черкаська міськрада отримує відзнаку «Найпрогресивніша серед інших міст України». Усе, кажуть нагороджувальники, за її прозорість. Ви впроваджуєте найбільш прогресивні практики, які сприяють доступу до публічної інформації, які сприяють відкритості, які сприяють прозорості вашої діяльності. Того ж дня депутати прозорої міськради з тріском провалили голосування за прозору систему. По суті, повернулися до розгляду питання уже в травні. І знов марно. Сесію починають довкола прозорим скандалом і закривають, навіть не сформувавши порядок денний. Громада вигуками перекриває гімн. Невдоволені депутати просять про позачергову сесію. Кілька разів збираються на прозорі перемовини. Найбільш конфліктне питання – порогова сума на роботи. Секретар міськради переконаний, якщо їх ввести, зупинять усі роботи. Автори проекту кажуть, якщо не ввести, вони ніколи не спинять корупцію в Раді. Урешті, порозумілися, встановлюють поріг у 100 тисяч, хоча це й утричі вище за першу пропозицію. Була надана пропозиція, яка знайшла підтримку у депутатського корпусу, у громадськості, у міського голови по створенню комісії, в яку будуть входити депутати Черкаської міської ради і представники громадських організацій громадськості, які будуть контролювати освоєння бюджетних коштів в нашому місті. Два місяці, декілька гучних скандалів та зірвана сесія. Уся дорога до прозорості Черкаської міськради. А спільне рішення депутати сьогодні врешті проголосували. Ірина Малькова, Ігор Неділько, Сергій Ефімов, «Віка новини».